На Соборній площі збираються люди, які через соціальні мережі або через знайомих дізналися про проведення флешмобу на підтримку Олега Сенцова. Учасники акції вишикувались з портретами політв'язнів, які знаходяться у тюрмах та колоніях на території Російської Федерації. Ми просимо вжити нагальних заходів для збереження життя українського режисера Олега Сенцова, який був визнаний в'язнем сумління міжнародною амністією, а також зробити все можливе для звільнення усіх громадян України, які були позбавлені волі за політичними мотивами в Росії та окупованому Криму. У різних країнах світу нам потрібна ваша підтримка та солідарність. Напередодні одного з найбільш очікуваних в Російській Федерації спортивних змагань у всьому світі має звучати – на чемпіонаті світу по футболу в Росії я вболіваю за політв'язнів. Ми будемо робити маленький флешмоб. Це символічна історія про те, що відбувається з політв'язнями, адже Олег Сенцов не є єдиним, а також, що відбувається з людиною, яка голодує. Ми голодуємо один день. Це є метафора, ми просто хочемо сказати, що от ми з тобою, ми хочемо відчувати те, що ти не один. І ми вирішили студентами, що це буде такий найкращий, найяскравіший приклад оцієї підтримки, яку тільки можемо ми висловити. Я є режисером фільмів «Гамер» та «Носоріг». 10 травня 2014 року я був затриманий російськими силовими структурами у місті Сімферополь. А вже 25 серпня 2015 року я був засуджений за звинуваченням у тероризмі до 20 років позбавлення волі. Що відбувається з людиною, яка голодує один тиждень? На цьому етапі тіло виробляє жирну кислоту кетон. Велика кількість цієї речовини шкідлива для організму. Почуття голоду починає слабшати. Виснажується організм. Виснажуються запаси глюкози. Я почав різко втрачати вагу. Я почав втрачати свідомість. На акцію зібралось 56 миколаївців. Ми вирішили долучитися до цієї акції. Ця акція, вона дуже, дуже відома на даний час, вона всесвітньо відома. Це світова акція, яка проходить по багатьом містам України. Ми вирішили долучитися, тому що ми також підтримуємо всі напрямки підтримки Олега Сенцова. Українського режисера Олега Сенцова засуджено російським судом до 20 років ув'язнення на підставі сфальсифікованих обвинувачень. 14 травня він оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнення всіх українських політв'язнів в Російській Федерації. За повідомленням Федеральної служби виконання покарань Росії, 29 травня Олег Сенцов погодився на підтримувальну терапію. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.